Тим часом перед своїм відльотом до Брюсселя Зеленський встиг призначити свого представника в Конституційному суді України. Ним став Федір Веніславський. Йому 50 років, є кандидатом юридичних наук, доцентом кафедри конституційного права України Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. У 2012-му був кандидатом в депутати по округу Харківської області. До цього балотувався ще двічі. Очолював Харківську громадську люстраційну палату. Зауважу, що представник президента в КС серед іншого представляє позицію глави держави у конституційних поданнях, а також координує підготовку проєктів конституційних подань президента до КС.